Тролейбуси для міста. Цього року міська рада купить ще 5 нових тролейбусів з низьким рівнем підлоги. Оголошення про тендер вже опублікували у віснику державних закупівель. Тож компанії, які хочуть взяти участь у торгах, можуть подати свої пропозиції до 19 квітня. Машини мають бути цього року випуску та вміщувати не менше 105 пасажирів. Вимоги дуже серйозні, там і по системі керування, і по двигуну, і по ходовій. Він повинен бути комфортним, повинен бути обладнаний кондиціонером чи клімат-контролем. От, система повинна вже бути напрацьована на електронний квиток, GPS-навігація повинен тролейбус, ну і інші там новшества, які є у нас. У бюджеті розвитку на нові тролейбуси заклали 25 мільйонів гривень. Нагадаємо, куплені минулого року тролейбуси в електрону вже курсують вулицями міста.